Чи буде тепло узимку? У Чернівцях представники теплових компаній України зібралися, аби обговорити усі виклики майбутнього сезону. З добром та любов'ю, як допомагають дітям у центрі для допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Хореограф зі сталевим стержнем. Історія Павла Івлюшкіна, який виточує чіткі па разом із колективом Муздрамтеатру Кобилянської. Чи буде тепло взимку? У Чернівцях представники теплових компаній України зібралися, аби обговорити усі виклики майбутнього сезону. Можливі блекаути, оновлення котелень та альтернативні види опалення. Про все це говорили на спільній конференції представники різних міст України. Кожне готується до зими по-своєму. Та усі точно розуміють, сезон буде непростим. Можу з певністю сказати, що всі міста будуть готові до початку опалювального сезону. Якщо, звичайно, не буде прильотів, не буде руйнувань, тоді будуть вже виклики, які аварійні, які потрібно буде ліквідовувати. Але ми вже знаємо, як це робити, маємо досвід. Місто Кременчук готове до опалювального сезону лише наполовину, зазначає Руслан Радченко. Через часті ракетні обстріли були зруйновані і пошкоджені чимало об'єктів енергосистеми його міста. Дещо відновити вдалося. Деякі укомплектували додатковим живленням, як-от генераторами. Та таких агрегатів є усього 43% від усіх необхідних. Ми децентралізуємо систему теплопостачання міста і таким так плануємо пережити опалювальний період. Строїмо невеликі котельні, дизельні, на газу для того, щоб пройти опалювальний сезон. У Вінниці до опалювального сезону готові майже повністю. Наразі йде заповнення мереж. При цьому у місті не відкидають і інші сценарії, тож готуються й до них. Як і всі міста, готуємося, забезпечуємо резервним живленням котельні, забезпечуємо додатковими захисними спорудами, робимо висновки на підставі досвіду, який ми отримали за попередній опальний сезон, та готуємося до наступного. Житомир теж не оминули руйнації від російських загарбників. За допомогою міжнародних організацій та партнерів у місті відремонтували об'єкти енергетичної інфраструктури. І нині воно вже готове до нового опалювального сезону. Проте проблемою залишається несплата мешканцями боргів за теплопостачання. 1540 сімей виїхало за кордон і вже 2 роки поспіль не сплачують послуги. Мало того, що вони запустили орендарів і не сплачують за комунальні послуги, а це дуже високий такий негативний внесок в платіжну дисципліну. І борги збільшились на цьому сезоні на 32 мільйони. Чернівці на 90% вже готові до опалювального сезону. Замінили понад 1500 зовнішніх мереж. 44 міські котельні забезпечені генераторами. Ще у 4 їх мають облаштувати. Як і у Житомирі, у Чернівцях є проблема – борги мешканців, розповідає директор Чернівці теплокомуненерго. На сьогоднішній день заборгованість населення складає біля 50 мільйонів. Тому ми постійно закликаємо мешканців сплачувати за послуги теплопостачання, адже ці кошти нам необхідні для сталого проходження опалювального періоду. Президент Асоціації «Укртеплокомуненерго» Арсеній Блащук каже, якщо не буде значних руйнувань через ракетні удари, то опалювальний сезон розпочнеться вчасно і безперебоїв. Буде опалення в оселях, ціни не будуть змінювати цього опалювального сезону. Уряд задекларував, що запаси газу вже є в сховищах, а підприємство 100% підготується і опалювальний сезон розпочнеться тільки, якщо нам пустять газ, ми зразу розпочнемо опалювальний сезон з настанням холодів. Тому переживати тут поки що немає чого. Загалом на відновлення теплопостачальних підприємств з державного бюджету у 2023 році передбачили понад 500 мільйонів гривень. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Сі4. Сфери медицини та фармакології потребують 54 фахівців.
Чернівецька обласна служба зайнятості на сьогодні налічує близько 600 актуальних вакансій. Серед них 54 у сфері медицини. Шукають лікарів як на повну ставку, так і на часткову зайнятість із зарплатою від 7,5 до 20 тисяч гривень на місяць. Щоразу вдається укомплектувати від 5 до 10 вакансій. Проте досі спостерігається плинність саме медичного персоналу, зазначає Ольга Багрій. Дуже великий попит є на медичних сестер. Шукають лікарів, хірургів, лікарів ультразвукової діагностики, стоматологів, сімейних лікарів, психотерапевтів та інших. Частину наших лікарів мобілізували, вони були відправлені на фронт, лікують наших захисників, і тому у зв'язку з цим також спостерігається попит на ці професії. Манчуленко знову намагається відновитися на посаді. У Шевченківському суді відбулось засідання по справі екс-гендиректора перинатального центру. Гендиректора обласного перинатального центру Дмитра Манчуленка вкотре звільнили з посади у травні цьогоріч. Таке рішення одноголосно ухвалили депутати на сесії обласної ради. Причиною звільнення стало порушення антикорупційного законодавства, а саме конфлікт інтересів. Під час досудового розслідування з'ясувалося, що Дмитро Манчуленко підписав 3 укази про підвищення окладу синові на 40% у січні, лютому та березні 2021 року. Сьогодні у Шевченківському районному суді міста Чернівці відбувся розгляд по справі Дмитра Манчуленка до КНП «Чернівецький обласний перинатальний центр» про визнання протиправним та скасування рішення та розпорядження про звільнення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку. І таких позовів вже був не один десяток. Як зазначила виконувачка обов'язків гендиректора Любов Годнюк, Манчуленку вже виплатили понад 1,5 мільйона гривень. Також Любов Годнюк зауважує, що позов категорично не визнає, а ті кошти, які вимагає виплатити Манчуленко, мають бути спрямовані на потреби перинатального центру. Та сьогодні на засідання рішення не ухвалили. Розгляд справи перенесли на середу 27 вересня. Нагадаємо, вперше Дмитра Манчуленка звільнили у 2017 році з посади головного лікаря пологового будинку номер 1. Відтак, звільнення та поновлення на посаду тривають донині. Нацгвардійці спільно з рятувальниками тренуються ліквідовувати пожежі. Військовослужбовці Чернівецького підрозділу Нацгвардії України та ДСНС провели спільні навчання з реагування на надзвичайні ситуації, які можуть трапитись на об'єктах, які охороняють нацгвардійці. Сьогодні були проведені спільні заняття з ДСНС по Чернівецькій області з позаштатними пожежними командами чернівецьких підрозділів Національної гвардії України з метою оперативного реагування на події, які можуть виникнути на території військової частини та на об'єктах, які охороняються військовою частиною. Навчання з підрозділами ДСНС допомагають Нацгвардії покращити сучасні підходи до ліквідації пожеж, а також відпрацювати взаємодію гвардійських пожежних команд, зазначає Ярослав Дацько. На початку занять була проведена теоретична частина, а після цього було відпрацьовано практичні дії пожежно-рятувальними підрозділами спільно з позаштатними пожежними командами військової частини. Була відпрацьована вправа щодо ліквідації пожежі будівлі. Через постійні атаки росіян на українські об'єкти неможливо прорахувати територію падіння уламків ракет чи шахедів. Тому рятувальники завжди мають бути напоготові. І відточення таких навичок та підвищення кваліфікації нацгвардійців нині – це пріоритетне завдання, кажуть військовослужбовці. Микита Марчишин, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». Кількість людей з інвалідністю в Україні значно зросла від початку повномасштабного вторгнення. Яка ситуація на Буковині? В Україні кількість людей з інвалідністю зросла на 300 тисяч за півтора року. Наразі таких осіб – 3 мільйони. За словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, в Україні є нестача відповідних реабілітаційних центрів. Також не вистачає коштів на соціальні видатки. Зокрема, у Чернівецькій області кількість осіб з інвалідністю зросла на 20% і тепер складає понад 60 тисяч, розповіла директорка департаменту соцзахисту Ольга Ходоба. Усі соціальні та державні видатки виплачуються вчасно. На місяць Чернівецька область отримує 180 мільйонів гривень. Для дітей з інвалідністю у Чернівцях працює реабілітаційний центр «Особлива дитина», де надають медичну та соціальну допомогу.
Що стосується саме осіб поважного віку і осіб у віці 18+, не існує в установах соціального захисту такої реабілітаційної установи. Якщо особа хоче пройти загальну реабілітацію, вона звертається до свого сімейного лікаря і, відповідно, зможе, якщо є такі показання, пройти реабілітацію. Також варто враховувати, що наша область прихистила більше ніж 100 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Із їхнього числа аналогічно є особи з інвалідністю. Станом на сьогодні зранку якраз дивилися нові дані, це 3340 осіб з інвалідністю. Також маємо зареєстрованих 25 тисяч дітей, серед яких також є дітки з інвалідністю. З добром та любов'ю. Як допомагають дітям у Центрі для допомоги переселенцям «Я Маріуполь». «Я Маріуполь» – це мережа підтримки переселенців по всій Україні. Наразі тут проходить студія лялькарства «Я україночка для малечі». Як зазначає Лідія Анциперова, намагаються об'єднати малечу, бо усі заслуговують на щасливе дитинство. Сьогодні день, всесвітній день миру, і ми хочемо показати, що наші лялечки-україночки – це символ миру, бо Україна зараз єднає весь світ, бо за Україну вболіває весь світ, і ми разом прагнемо перемоги. Герман приїхав з Маріуполя. Уже півтора року проживає у Чернівцях. Каже, відвідує студію лялькарства, і це йому дуже подобається. Команді Сі-4 розповідає про свою лялечку, яку назвав Марійка. Я обмотав ниткою голову, щоб зачіска добре держала. І руки теж ниткою відмотав, щоб вони ось так трималися. Яна Ященко зізнається, у Чернівцях постійно відчуває підтримку людей, особливо психологічну, що надважливо під час воєнного стану. Дуже вдячна за участь у судьбі переселенців з Маріуполя, за турботу про наших дітей, за можливість інтегруватися в ваше суспільство. Центр «Я Маріуполь» постійно проводить благодійні заходи, які спрямовані як на підтримку Збройних сил України, так і на підтримку дітей-переселенців та їх сімей. Також зазначають, що надалі будуть проводити усе більше і більше найрізноманітніших заходів. Віталій Николайчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Сі-4. Буковина у жалобі. Сьогодні, 22 вересня, відбулося прощання з військовослужбовцем, який боронив Україну. Солдата Валерія Смутняка в останню дорогу провели в селі Яблунівка. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Студенти Національного університету Чернівців після довготривалої перерви, карантину, блекаутів і повномасштабного вторгнення повернулися до життя у гуртожитку. Дмитро вивчає комп'ютерну інженерію вже 3 роки. Увесь цей час залишався жити тут, вже рідній для нього кімнаті гуртожитку. Розповідає, що таке студентське життя йому подобається. І навряд чи проміняв би ось цю кімнатку на орендоване житло. І грошей катьма, і тут веселіше. З ремонту ми тільки фарбували стіни та підлогу. Ну, умови також залежать від того, як люди ведуть свій побут, коли проживають. Тож із сусідами щороку лагодять у кімнаті. Цьогоріч у внутрішніх чатах мешканців гуртожитків читав – місць на поселення небагато. Старшим курсам пропонують шукати житло. Була величезна потреба – це більше 1200 заяв на гуртожитки. От як при наявності у нас майже 2400, це 50% потреби було для першого курсу. Ми розподіл робили відповідно до кількості потребуючих. От пропорційно, скільки на факультетах там було подано першокурсників, ну, які дійсно потребують, ті, що у нас проживають неподалік Чернівців, якби не дуже бралися до уваги, бо вони можуть там в доступності доїхати. Але зважаючи на те, що було дуже багато осіб з пільгових категорій і з віддалених регіонів України, ми робили розподіл пропорційно, на кожен факультет виділялася кількість місць. Для того, аби усі бажаючі змогли поселитися у гуртожитках, розповідає Василь Герасим, керівництво вишу домовлялося з іншими навчальними закладами. Так змогли розмістити більше студентів і в інших гуртожитках.
Про чистоту і санітарію в приміщеннях загального користування, таких як душ, кухня та туалет, команда Сі-4 вирішила розпитати у завідувачки гуртожитку номер 5. Наталія поділилася, що студенти самі проявляють ініціативу у покращенні умов проживання, особливо перший курс. Своїми силами батьки без проблем. Не було в нас, слава Богу, жодної конфліктної якоїсь такої ситуації, що нам не подобається чи з претензіями. Хто мав можливість кожен на свою фінансову сторону щось підправити, щось підфарбувати, щось підкоригувати. Ми маємо, надаємо можливість дітям, хто має фінансову можливість власні меблі завести, хто має змогу замінити, і вельми їм вдячні за це, десь міжблочні двері. От такого формату для... Акцентуємо увагу, що ви покращуєте умови своїх дітей. Ви не нам робите, ви для своїх дітей. Щодо умов проживання, Василь Герасим наголосив на основних проблемах, з якими зіштовхнулось тут містечко зараз. Санітарія, а саме проблема з тарганами, та теплопостачання. На літній період ми звільняли повністю гуртожиток і провадили дезінфекцію, певними засобами, під час яких обробки не можуть проживати діти в гуртожитку. Каже, проблеми є. Зараз за умови постійного проживання студентів у гуртожитках можуть тільки поверхнево проводити обробку, щоб не завдавати шкоди здоров'ю мешканцям. Щодо теплопостачання, то зараз усе готують, тепло у кімнатах студентам буде. Умови проживання у кожного різні. Загалом студенти не мають багато нарікань. В цілому подобається, але таракани не подобаються. Ну, цього року щось дуже сильно таракани розвелися. Ну, подобається, в принципі. У нас гарний гуртожиток, гарні умови. Це класно. Ну, саме в моїй кімнаті умови досить непогані. Плюс ми там робили мінімальні якісь зміни, ремонтували трошки щось. І в загальному умови підходять. Інколи з водою проблеми, бо немає гарячої. А в загальному ніби непогано. Нормально. Вони є. Да. Таракани є, але... Ну, якось вживаємося разом. То, в принципі, нормальне життя, я вам скажу, тому що умови, якщо там зробити ремонт, то умови нормальні. А так, то що тобі не подобається? Не подобається, то що чайники забирають. Поодинокі випадки, і поки небагато. За все перебування я побачила, певно, 4 таракани і все. Для студентів проживання у гуртожитку – це наче ініціація і репетиція самостійного дорослого життя. Деякі розповідають про свої студентські роки з усмішкою, діляться лише приємними спогадами, інші запам'ятовують лише тарганів. Та з року в рік керівництво Чернівецького національного університету робить усе, аби покращувати життя студентів. Більше про мешканців гуртожитків та умови проживання розкажемо у програмі «Має значення» у суботу о 19:30. Діана Пожар, Євген Пасайлюк, Андрій Миронеско та Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал Сі-4. Новий патріотичний арт-простір облаштували на місці демонтованого радянського пам'ятника в парку Шевченка. Різні громадські організації, жителі міста та чернівецька активна молодь зібрались у парку, щоб провести першу акцію на місці демонтованого радянського надбання. Сьогодні організовуємо тут захід, який називається «На покинутих згарищах». Це дуже символічно після деокупації пам'ятника того совєтського ідола. Ми щиро радіємо, що нарешті його вже тут немає. І вигадали таке, що буде тут суттєво зробити простір української націоналізації. Знавці вчили перехожих, як правильно і швидко надавати домедичну допомогу. Тітвора також знайомилася із різними видами стрілецької зброї. Все для того, щоб в першу чергу ми мали можливість врятувати життя своїх близьких і побратимів. І, звісно ж, зі зброєю в руках вміти захищати територію нашої країни. Тетяна Маслюк зазначає, що на проведенні одного заходу зупинятись не збираються. В планах є ще облаштування цього місця задля проведення патріотично налаштованих акцій різного формату, які б змогли відвідувати усі охочі. Хочемо зробити тут такий постійний арт-простір, де будуть постійно відбуватися просвітницькі заходи різного типажу, різних форматів, але саме про українську національність. Нагадаємо, у серпні цього року міська рада прийняла рішення про демонтаж братської радянської могили, яка стояла тут з 1969 року. Під час розкопок було виявлено, що могила фіктивна, ніяких решток радянських солдатів, ба більше офіцерів не було. Натомість зараз це місце у парку Шевченка буде виключно для проукраїнських патріотичних заходів. Микита Марчишин, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал Сі-4.
Здобуває золото з паралімпійцями, навчив рухатись акторів Одеського театру, а тепер виточує чіткі па разом із колективом Муздрамтеатру Кобилянської. Історія Павла Івлюшкіна – хореографа зі сталевим стержнем. Хореограф Павло Івлюшкін з Одеси працює з акторами Чернівецького Муздрамтеатру. Чіткі рухи, грація та впевненість – головні настанови Павла Івлюшкіна чернівецьким акторам. Він вчить рухатись так, щоб вистава «Біла пошесть», яку готують у Муздрамтеатрі Кобилянської, ще більше читалася та сподобалась глядачам. Павло приїхав до Чернівців з Одеси. У його рідному місті на березі Чорного моря працює з паралімпійцями. У 2014 році хореограф вперше познайомився з Наталією Чехонацькою. Після складних тренувань та непереборної віри у спортсменку їм не раз вдавалося здобути золото. Вона приїхала до Одеси, до Куяльнику, приїхала, коли почалась війна у 2014 році. І тоді вона приїхала, ми з нею познайомились, і з того року ми з нею поруч ідемо. І у нас вже 3 золота – це чемпіонат Європи, бо ми 3-кратні чемпіони Європи, і 2-кратні чемпіони світу. Тобто у нас є 5 золотих медалей, 2 зіркових чемпіонат світу і 3 Європи. Паралімпійці, з якими працює Павло, беруть участь в усіх можливих чемпіонатах. Вони виконують таку ж програму, якою керуються на змаганнях з бальних танців. Всі змагання – чемпіонат Європи, чемпіонат України, чемпіонат світу. І там ми взяли золоті медалі. І тільки золоті. Але ще є трішечки срібла та бронзи. Всі збори проходять у Києві, так як вся команда – це збірна України, і вона базується у Києві. Тому ми там все це і робимо, і звідти вже їдемо на чемпіонат світу або чемпіонат Європи. Поки в роботі з паралімпійцями перерва, хореограф приїхав до Чернівців. Вистава «Біла пошесть», яку тут готують, дебютна для нього постановка в музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Робота дуже складна, тому що дуже багато якісь форм, які ми задіяли, сучасних форм в цій виставі. І робимо і світло, і дуже багато костюмів, дуже багато якісь переходів, дуже складна декорація, і є відеопроекція. Це все треба якось з'єднати, зробити так, щоб була дуже красива картинка. Виважений і вимогливий – так говорять про Павла чернівецькі актори. Зізнаються, у нього сталевий стержень, бо витягує з кожного те, що хоче. Навіть попри складнощі і вже звичні нашим театралам хореографічні рухи. Ми щасливі попрацювати з такою людиною, з таким хореографом. Він теж концептуально підходить до пластичного вирішення вистави. І він акторам допомагає щодо там якісь, може підсказати, нюанси пластичні. У нього тут великий об'єм роботи, тому що тут багато пластичних таких етюдів і номерів хореографічних. Зараз у театрі йдуть останні відпрацювання. Куліси відкриють і прем'єру «Біла пошесть» Карела Чапика покажуть уже цими вихідними 23 та 24 вересня. Генрієта Беух, Вікторія Макайда та Діана Чігак. Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».